13-річна Ангеліна Бенюк прийшла на прослуховування до Хмельницької школи мистецтв. Розповіла, співає змалечку, для себе обрала хоровий клас. Мені подобається більше співати такі якісь стародавні пісні, класичні. І бабуся моя теж співає класичні. Хоровому співу Ангеліну навчатиме диригентка Лілія Гладюк. Вона ж і оцінювала голосові дані майбутньої вихованки. Я думаю, що дівчинка адаптується швиденько, хоч і сором'язлива, але діапазончик хороший дитини. Ну, будемо працювати. Мама Ангеліни Бенюк Наталія пише заяву до вступу, каже, задоволена, що співу її доньку навчатимуть в офлайн-форматі. Дистанційно співом займатися – це дуже важко. Це вже, напевно, професіонали, і то, напевно, їм важко. А діти поки навчаються, звичайно, потрібно, щоб їх вчитель слухав, і потрібно з дитиною контакт мати напряму. Тому, звичайно, ми за те, щоб ходити офлайн. Диригентка хорового класу Хмельницької школи мистецтв Лілія Гладюк розповіла, має досвід викладання онлайн. Та офлайн, каже, діти краще засвоюють науку співу. Очне навчання – це не порівняти ні з чим. І діткам в основному, наприклад, на моєму предметі, дуже набагато краще сприймати все те, що я кажу, ніж дистанційно. Схвалює очне навчання і директор Хмельницької школи мистецтв Альбін Тарчевський. У нас є зал, у нас відбуваються регулярні концерти, інші якісь культурно-мистецькі акції. І в онлайн-режимі, цього зробити не можна. І, на мій погляд, не можна дитину навчити, онлайн грати на скрипки, і ще якісь речі робити цікаво. Тим більше, коли це молодші класи. До очної форми навчання, розповів Альбін Тарчевський, готувалися заздалегідь. Зокрема, каже, дооблаштовували сховище. Наявність повноцінного укриття – одна з головних умов, за якою визначали, як працюватиме заклад мистецької освіти, розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Каже, за висновками спеціальної комісії, онлайн займатимуться вихованці художньої школи, школи іконопису «Нікош» і музичної школи номер 1 імені Миколи Мозгового міста Хмельницького. Ці інші заклади або мають власні бомбосховища, які дають можливість при піковому навантаженні забезпечити укриття для учнів і викладачів шкіл, або є поряд сховища, які відповідають усім нормам, і відстань до них менше, ніж 500 метрів. До викладання онлайн митці Хмельницької художньої школи поставилися з розумінням. Такого досвіду набули ще під час карантину, усі підготовлені і готові працювати, розповіла директорка закладу Лідія Нікітюк. Досвід викладачів є вже достатній, були проведені не одно методичне заняття з роботою в режимі онлайн, напрацьовано багато матеріалів для роботи онлайн. Порядок роботи онлайн викладачка Хмельницької художньої школи Наталія Павлович визначила, розповіла, разом із дітьми. Каже, всі заздалегідь готують усе необхідне до заняття. Далі Наталія працює за власною технологією. В них на екранах видно мій комп'ютер, і я малюю за допомогою графічного планшету те, що пояснюю їм, якесь певне завдання, малюю на екрані. Їм показую це все, тобто, виходить, наочно, так якби на дошці я це малювала їм, це дуже, мені здається, їм зручно, тому що вони бачать, що потрібно, і крім того, на відміну від дошки, я можу ввести колір, і коли ми працюємо з роботами кольоровими, я вже відразу показую, який колір і як змішати. Стартують заняття у закладах мистецької освіти Хмельницької тергромади з 1 вересня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.